оплатили штраф та будуємо далі. ЖК «Авіатор» та «Ютландія» попри порушення продовжують будувати. Нагадаємо, раніше Державна архітектурно-будівельна інспекція зупинила будівництво комплексів та наклала штрафи на забудовників. Тепер же на громадському прийомі заступник директора департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції Київської області Андрій Григоренко порушень ЖК «Авіатор» не вбачає. Що відбувається на будівництві зараз? Дивіться у наступному сюжеті. Житловий комплекс «Авіатор», що будується в Гостомелі, сплатив штраф та, як вважає ДАБІ Київської області, усунув всі недоліки та відновив будівництво. Ми сплатили штрафні санкції, надали нам листа, що усунули порушення. Проте реальність трохи інша. 18 листопада начальник відділу містобудування та архітектури Гостомеля Володимир Єрмолаєв вказав наявні порушення з боку забудовника ЖК «Авіатор». Згідно містобудівної документації, розробленої в 2015 році та детального плану території, прийнятого на сесії Гостомельської селищної ради, на ділянці, де побудовано житловий комплекс, діють обмеження поверховості. От в самому центрі цього детального плану знаходиться наш от этот об'єкт. Якщо ми подивимося, от тут є в красному цвіті, да? От он. То по обозначенням умовним це ділянка, на якій може бути розполагатися об'єкт 6-8-поверховий. А тут, если посчитать, значит, у нас один коммерция идет и дальше 10 поверхов. Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, містобудівні умови видаються місцевими органами, до яких забудовник не звертався. Ну, самое важное, что к нам забудовник не звертався ні в прошлому році, ні в позапрошлому, ні до того, як він почав будівництво, за вихідними даними. Заявою. Вони не зверталися к нам. Вони одразу звернулися чому-то в Ірпінську міську раду, в відділ містобудування та архітектури Ірпіня. І там якимось чином вони отримали ці містобудівні умови. Одним із очевидних порушень є збільшення реального розміру комерційних приміщень, що не відповідає наявній дозвільній документації, а саме в межах будівництва червоної лінії забудови. Такий термін є в архітектурі – красна лінія, червона лінія. І забудова не повинна заступати за червону лінію. Це можна помітити навіть непрофесійним оком, але Державна архітектурно-будівельна інспекція їх не бачить. Це не червона лінія, це відхилення від проєктної документації. На свіжих кадрах видно, що недоліки залишились на місці, ЖК має ті ж 10 поверхів та комерцію внизу. Така ж історія і в сусідньому Ірпені. Замовник будівництва ЖК «Ютландія» Артем Томін порушує приписи на заборону будівництва, і це підтверджують жителі. До їхніх будинків в притул зводять 9-поверхівку. Не можна будувати дома висотністю такою, якою вони будують. Це перше порушення. Друге порушення – у них дом площадью перевищає площадь застройки по нормам ДАБІ. Підступ до приватних домів має бути не менше висоти здання. Тобто, ну, мінімум 25-30 метрів. У них там порушення йде дуже серйозне в цьому плані. Тобто, вони теоретично влізли вплотную. Анатолій вже тричі викликав поліцію та писав разом з сусідами заяви. Але будівництво триває, змінюються тільки слідчі. Слідство якоби йде, але щось такими темпами, що не сильно, скажімо так, видно, що хтось щось робить. Тому що слідчий був один, він не займався, передали другому слідчому, теж говорить, у нього багато справ, у мене ніхто не займається. Зараз передали третьому слідчому. Буквально на днях побачимо, чим це закінчиться з третім слідчим. ЖК «Ютландія» порушує приписи ДАБІ на зупинку будівництва і зводить з порушеннями будинок. А ЖК «Авіатор», маючи очевидні порушення містобудівного законодавства, отримав висновок ДАБІ про їх відсутність. Мілена Терещенко, Аліна Кожух, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».